Неблагополучні наказ та зони спостереження. Такі визначення отримали окремі території Центрального міського і Тернівського районів після підтвердження випадків сказу. Переносили інфекцію собаки, що жили у двох приватних домогосподарствах. Як вони підхопили небезпечну хворобу, є лише припущення, кажуть у Держпродспоживслужбі. З практики минулих випадків, минулих років, слід зауважити, що стає все більш поширеним контакт з природніми джерелами. Зокрема, переносниками є дикі савці, зокрема лисиці. Лисиці заходять на територію приватних домоволодінь, де відбувається контакт і безпосередньо зараження свійських тварин, собак в даному випадку. Сказ – інфекційна хвороба, що вражає центральну нервову систему і може призвести до смерті. Це стосується як тварин, так і людей, застерігають фахівці. Господарі хворих собак нині проходять обстеження, а в районах тривають карантинні заходи. У цьому переліку й імунізація безпритульних тварин. Городяни, з якими ми поспілкувалися, за гуманну процедуру профілактики сказу серед чотирилапих безхатченків. Случай зарегистрировано, тем не менее, их уровень не такой высокий, чтобы прибегать к колоссальной жестокости в плане массового убийства, отравления животных. Мне такое не приходилось с такими собаками иметь дело. А во-вторых, она идет, она меня не троит, я ее. Я к ним отношусь нормально. Ну а если бешенство, какие-то меры надо принимать. Я считаю, что это проблема, но как решать, я не знаю. Но отстреливать нельзя. Щороку медики Кривого Рогу фіксують до 5000 звернень криворіжців про вакцинацію після укусів тварин. Утім, лише в третині випадків щеплення дійсно необхідне. Препарати для боротьби зі сказом в місті є. Зараз прививки дуже сильні, тому їх, як правило, назначають 5-6 в течение місяця. Ну, пострадавший має знаходитися на диспансерному учеті в течение року. Бешенство – особий род вакцини, тому... Відводиться дуже серйозне місце при імунізації. Лікарі додають, сказ – це хвороба, яку легше попередити, аніж лікувати. В Україні щороку вакцинують від сказу майже 20 тисяч людей. Є й відрадна новина. За останні роки у нашому місті від сказу жодного летального випадку не зафіксовано. Іван Проводов, Яна Чоботаренко, Максим Пономарьов, Олексій Правицький. Цей день.